Зараз зараз з тобою буде грати дівчина. Звоню, не thank you.
зелені фотони. Їм вибачається все добре.
слова. Спасибо тебе большое. Пожалуйста. Так осторожно там. Да, да, да. Я давай, давай, знаешь, чемпионом будет что-то? Нет. Давай. Сейчас я найду. Ты просто поставлю телефон. Я пока давай. Я сейчас.
Thank you.
А вони замовкли три мечі співати, поки не забув. Запрошуйте співачки на сцену. Я зараз думаю, чому Наруто зіграєш? Іди сюди. Звідки тебе ті чари, я без тебе всі дні. У полоні печалі, може десь у лісах. Ті черзілля шукала, сонце руду знайшла. Червону руку не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя брода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Друзі, помагайте, бачу я тебе в снах. У дібровах зелених, на перекладах теж по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене. Людей секунду і червону руку не шукай вечорами, ти у мене повір, бо твоя брода, на газу додали, то і чистая вода, на газу, то і бистрая вода, сніги. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя брода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синігір, то є бистрая вода, синігір. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Стояла горіла сосна, горів пехот. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Служили, ви ж мені довго служили, ви ж
служили б ж мені, довго служили б ж мені. Жить не будете, більше служить не будете, під білий велом підете, під білий велом підете. Більше служить не будете, під білий велом підете, під білий велом підете. Під білий велом підете, під білий велом підете, під білий велом підете. Thank you.
Шановна громадо, звертається до вас мати синів, які в кожного з вас є. Я мама з міста Червонограда, шахтарського міста. І сьогодні вночі мені чомусь не спалося, я написала вірш. Звернення до тих дітей, що стоять в тих зелених шоломах. Слухайте, будь ласка. Зупиніться, сини мої! Просить ваша мати, не коріться тим приказам, що кажуть стріляти, бо проллється кров невинна, дарма не проллється. Прийде до вас кара Божа, і земля здригнеться, і згадає кожен вас ту страшну годину, коли куля з ваших рук вбивала родину. Був там друг ваш, брат, сестра і нещасна мати, скам'яніло ваше серце, почали стріляти. Запитають ваші діти: «Тату, чому ви стріляли? За те крісло президента
ви нас покарали. Тому що кара така, кров пролитих невинних дітей українських за свою рідну неньку Україну даремно не впаде в цю землю. Тому земля здригнеться, коли вони не перестануть стріляти. Прошу вас, дорогі матері, жінки, сестри, бабусі, моліться, просіть Господа Бога, щоб змилосердився над нами, зм'якшив їхні серця, щоб ті діти зрозуміли, що вони давали клятву, але вони давали клятву Україні, українському народу, берегти його. Вони не давали клятви Януковичу, який заставляє сьогодні їх там стріляти, свого брата, сестру, батька, матір. Будьмо розумні, молімося разом. Спільна молитва – це перемога. Тому перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Треба, щоб та жінка приходила і більше читала версу. Ще говоріть, говоріть. Давай. Ви знаєте, що на серці були так, за кожну ту дитину, яка там стоїть. Я дуже хотіла прийти до них. Фотографи щасливі, да. Читаю до вірша, вони зрозуміють, що це не їхня воля, а приказ нашого звіра, який зараз сидить на цьому прем'єрському кріслі, якого ми не хочемо бачити в нашій країні. Багато людей таких, тих і депутатів, які з ним працюють, кажуть, що ми, не хочу взивати сьогодні слів, бо була при сповіді, що ми живемо не на своїй землі, не в своїй країні, що ми тут не господарі, але я думаю, що Господь нас чує і зрозуміє біль тих матерів, яких діти без війни тепер уже на Україні лягли в сиру глибоку землю. Він зрозуміє, поспівчуває нас, прийме наші молитви і допоможе нам здобути перемогу. Перемога з молитвою і з Богом буде завжди з нами. Вперед за перемогу! Дякую вам дуже. Давайте, давайте, давайте мені. І вам слава! Слава Україні! Я зараз запрошу на себе нашу красиву піаністку. Чекайте, у нас... Ні, зараз перерва, яка щось інше. Програма. Тут просто черга вибухла. Черга, так, все наступний. Хто наступний? Дуже слава! Б'є током. А, мої. Кидайте. Кидайте. Молодець. Вона зразу відкрита. Молодець. Як не відкрити? Молодець. Це на USB, на USB стік. Всім стрімом йдемо шукати мої рукавиці. О, вони є. Так. Він током б'ється просто. Та я поняв. Вже давно. Током мікрофон. Нехороший. Я сама обережна. Живе. Можна голосніше? Це для вас такий сам. Якщо чемпо забули, правду і волю на Майдані, разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не про власні забот. Рідно прав буде жінок. В суспільному житті вони матері і дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям вже то, щоб у них все було, що ви народжували дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінні лікування для бідних людей. Бабцям, дідцям, які все побудували, пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погуляти, діти гарний костюм на Майдані станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей, без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, а вже веє руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани формимо, правду
хаті разом ми стоїмо. Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей, стоп, ми поставимо кінець. Я записував всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема даже. Субтекст, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей України. Я за овочі, після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто ніку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми стали? Грошей народу не було і немає. Палубу тихо здихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, танцюєм, хлопці! Правду і волю разом з нами! Є! Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо. Правду і волю в своїй хаті. Коли сюди прийдете, тому що ми один народ. Набридло терпіти, так не можна жити. Тільки разом зможе все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити. Тільки разом зможе все змінити. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Виключай. Наступну. Я ще вірш скажу. А можна ще одну пісню? На фортепіано граєте? Прошу? На фортепіано ви граєте? На жаль, не граю. Я вірш скажу. Давайте. Там ніхто не стріляє. Пусть попробує. Пусть попробує. Отак. Дамо здачу. Ніхто не стріляє. Політичні імпотенти, чорна хмара, як смола. І не видно більше сонця, в Україні повна тьма. Це монголи чи татари? Ні, донецькі пацани розривають Україну для донбаської братви. Як гієни налетіли, зуби гострі, очі злі. Морди хитрі і в болоті білим пухом заросли. Ослабіла Україна, але світла голова. Люди добре розуміють, де закопана свиня. А скільки вам треба для повного щастя? Людей обдурить, щоб грошей накрасти. Купаєтесь в гріхах, як свині в болоті. І жир через вуха по пузу тече. В швейцарських банках під проценти, ви свою совість під замки. Прем'єр-міністри і президенти на сотні років поклали. Там баба Марія у Львові живе, в неї грошей на хліб не вистачає. Пенсія в неї є дуже мала, а голодна старість є нещаслива. А у пана президента є мерседес за 100 тисяч євро з країни ЄС. Добре для вас, я ще розумію, ви представляєте Україну. І ваша охорона їздить на таких мерседесах фашированих крутих. У вас їх 15, як у кіно, це цілих 1,5 мільйона євро. Августов гелікоптер. Вилітаєте на ньому, як собідний орел. А баба Марія в маршрутці сидить, в неї зубів немає, серце болить. Це казка про 15 чорних мерседесів, які собі купив український президент. А Україна плаче під пресом, і вибори йдуть в бандитський парламент. Євро-2, 0-1-2, стадіон більше мільярда. Хто буде кредити назад віддавати? Точно не ті, хто надумав їх взяти. Яхти, вілли, мерседеси, гелікоптери, стюардеси, бідність, пенсія мала, смерть народу їм не страшна. Тефлонова сковорода смолою намазана, місць в раю за гроші нема, горіти у пеклі їхня доля така.
Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це наша сила! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Ще один вірш, ще досить? Досить. Люди кажуть ще, добре. Що досить? Ще досить. Мені в коментарях пишуть, зараз буде батл з силовиками. Єса! Давайте, якщо хтось себе читає, заходіть собі до нас, буде пісня «Вищий клас». Будемо пісні напівати та разом будемо танцювати. Тут ми на піаніно, як ми називаємося ці екстремісти? Піаністи, екстремісти, терористи. Добре, пісня, вірш. Це історія країни, дорогої батьківщини, золотої України, яка на краю обриву стала на одній нозі. Та й собі хитається, ту не вітер, та й впаде, і зразу поламається. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. А там наверху процвітають ребята, вони у штурвала, в них планів багато. Ділитись з народом не будуть, не хочуть, не стидно дивити в заплакані очі. А люди, як мухи, дохнуть від сніду, від алкоголю і мінінгіту, натягнуті нерви, як сталеві канати, і люди не можуть комунікувати. Священики на мерседесах літають, під рясою пістолети тримають, молитви читають, гаманець набивають, а потім Христом благословляють. А люди повинні по-бідному жити, щоб після пекла у рай полетіти. В раю буде добре, а тут на землі напитися медом не зможуть усі. Наш народ вже привик, що тримають за кадик. Вліво крок, вправо крок, получай під ребра штик. Ти сюди не ходи і туди не ходи. Пострибай на місці, почекай до весни. Джипи, БМВ, їздять тут кругом. Дідо дуба дав з голоду за кутом. Внук бабу зарізав за 30 рублів, а потім для друзів горівку купив. Вся наша держава в болоті брехні. Нам недовго залишилось, потонемо усі. Ціни високі, як у Європі, а зарплати, тьфу, без коментарів. Парламентські вибори будуть прозорі, сказав президент європейським надзорам. Екс-прем'єр Зона, 7 років на нари, вона підписала контракт на базарі. Люди один одного гризуть за копійку, а брацює брату між нирками в вилку. А Іван свою нирку за гроші продав, тільки гроші Івану ніхто не віддав. Не смішно, а грішно, що з нами зробили. Загнали під плінтус і цвяхом забили. Тут наші слухачі питають вас, що ви віруюча людина. Я віруюча людина. Дякуємо. Дякуємо вам. Давайте разом зробимо, щоб мені 4 лінійки такі гарних, але мені потрібна ваша підтримка. Я кажу, Україна, ви повторяєте, добре? Ви також, хлопці, запрошені, тому що ви також наші. Україна! Україна! Ще раз. Україна! Україна! Наша мила! Наша мила! Україна! Україна! Назавжди! Назавжди! Гей, наша мова! Наша мова! Гей, солов'їна! Солов'їна! А дівчата? Чарівні, ви такі, молодці. Дякую вам. Слава Україні! Ця пісня називається «Revolution Ukraine». Можете зайти в інтернет, подивитися, вам буде цікаво. Дякую. Постой там, можна з тобою сфотографувати? Преса, жду від вас фото. Вот так. Лично зайду за фото. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе! З
Саме головне прийшов. Саме головне. Папарацци. Добре, фотографуємося. І продовжуємо нас. Прошу. Дякую. Ви є наступний кандидат на сцену. Будемо далі ставитися. Дякую. Нагадую, що п'ємо на сцені чай. Стоїть тут, вона стоїть в Донецьку, стоїть в Луганську, стоїть такі самі розмальовані піаніно. Тут спільно ходить. Так само люди довкола них об'єднуються, співають, грають, читають вірші. О Боже, тобі де зламані ноги? Звичайно, ми дуже веселі. Добре, запрошуємо наступну. Щоб ви знали. Яка в нас Ліза. Ліза буде. Зараз буде Ліза на сцені. Співати одночасно, так? Ставити стійко, але близько. Ольга, пробачте? Що ж ви робите, шановний? Сорі, я щось зайшов. Відкривайте мій девайс. Свою, і більше вас напружувати не буду, добре? Дякую. Перша композиція називається «Мандрівні дощі». Власне. Власне. Мені пишуть, раніше були ноти, а зараз айпади. Так. Тут просто текст, я його можу забути. А що за пісня? Теж власне, ну, «Веснянка» називається. Власна пісня. Тільки щось я її текст не знайду. Ви його знайдете? Ну, гаразд. Буду на пам'ять. Давайте на пам'ять. Все, без підказки. Вона висловлювати. Весну зустрічати, говори зі мною, як з дорослою, бо сонлива сутінь виганяє з хати, усінь сипучу, у сині ранки розділи. Там весна в лахмітті, тиха і нещасна, все від жаху прикрашає зеленню, і безстрашні квіти проростають вчасно, тут чорне поле зусі піч розстелене. Безнадійні діти хочуть все вгадати, не пускає літа, чорне призначати. Благослови мати, весну.
Не закінчиться. Давайте щось англійською. Англійською я не можу. Ви не вмієте англійською? Німецькою вмієте? Німецькою. Я свої в основному виконую, а якщо чужі, то я акомпоную, але ага. Зараз в мене з собою своїх немає. Ясно, дякую. Збірно. Так, можна зняти. Куди мені відійти? У мене ще є дівчинка. А якщо я там стану? Бачите, все, де ми домовилися. Ні, тут я постійно стою. Понаїхали. Начали знімати. Все, понаїхали. Спуститися, шановні. Ловіть стримера. Стримеропад, ловіть стримера. Привіт. Так, будь-яка, що я його саджу. Камеру поставлю туди. Мікро. Сказка, яка саджу. Візьми мені контакт, який буде на каски робили. Так, з самого початку ще. Держи. Тільки українці все-таки творча нація. На барикадах піаніно дуже символічно. Я взагалі вважаю, що мистецтво
робить цю війну, можна так сказати, зовсім, зовсім інакшою. Я не знаю, чи в багатьох країнах в таких сутичках грає піаніно. Я гадаю, що для тих хлопців набагато цікавіше буде послухати піаніно, а не шансон. І під звуки Шопена, Моцарта, умовно кажучи. Слухають хлопці, бачите? Це краще, ніж шансон. Сміється з хлопцем, я дивлюсь. Але ж креативно, бачите, там написано, що тут живуть люди. Суп, хто-то буде? Суп! Жінки супи роздають, подивіться, для хлопців. Кожен знаходить своє місце на Рушевської, на Майдані. На жаль, не можу наблизити зумом ВВшників, тому що в нас немає зуму на фотоапараті. Але дякуючи, знову ж таки, нашим глядачам, ми отримали 10 тисяч гривень і підемо сьогодні купимо фотоапарат, який можна стрімити, і в нього є зум. І тому наступного разу ми обов'язково будемо вам наближати ВВшників зумом. Дякуємо глядачам, які нам допомагають. Саме через вашу допомогу ми маємо ту техніку, яку ми маємо, і можемо робити те, що ми робимо. Тому що, чесно кажучи, одного натхнення мало, треба ще й технічні можливості. Це відповідь за зваду. До речі, я читаю ваші коментарі. От, хто пише, що можна замутити байдл по брейкдансу, то дуже весело. Якщо у вас, крім цієї ідеї, є ще можливість виконати цю, будь ласка, долучайтеся. Хей, будь ласка, звідки суп? З українського дому. Це ви приносите хлопцям суп? Так, так, так. Дякую. Так. Хлопчики! Хлопці! Ще подальше. Ми думали, ви такі голодні, ви так на супчик накинете. Вам так його хочеться гарячий. Я знаю, що в Беркуту з супом більша проблема. Їх постійно не вистачає гарячого. То я б зараз би сказала, чого я їм бажаю. Не супчику, а гаряченької смоли. Але гаряченької смоли. Ну, так. Це чарівна дівчина. Дала такий красивий концерт. Ой, все це дарма зробила. Люди добрі, ми люди не місце, допоможіть нашому люди. Коронний мар. Такі в нас таланти є. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Ворожує! Україна! Ой, я перепрошую, скажіть, будь ласка, звідки ви вмієте так добре грати? Ви навчаєтесь? Я навчалася 5 років тому в музичному училищі Сєвєродонецьк. Потім вступила не за музичною спеціальністю, на філологію. Але це, так сказати, музика на всну. А чому ви тут вирішили зіграти? Я тут з першого дня, з 21 листопада, на революції, так можна сказати. Як себе почуватися екстремісткою? Нормально. Бачите, які в нас...
Ці рівні є екстремістські. Абсолютно не схожі на тих екстремістів, як їх називають. Але ж так назвали нас. Мистецько. Якщо у нас всі екстремісти будуть мистецько мати освіту і ще й грати на піаніно, отак от, я думаю, що в Європі буде чому нам повчитися. Дякую дуже за концерт. Щоб песня була приємна, що ну тут перед тим Антуанетта теж грала. Я так думаю, що певна теж грала. Я думаю, що це краще ніж шансон, який звучить там. Він брав свого часу в теж таких антиурядових свого часу виступах. Ну не брав участь, але дружив з людьми, які брали. Йому було б приємно. А як ви вважаєте, взагалі те, що митці долучаються до таких акцій, про що це може свідчити? Це свідчить про таку чутливість і небайдужість людей, які займаються мистецтвом, і не більше. Ну, кожен як може, як хоче. Допомагає. Дякую. Мені подарували її, знаєш хто? Вас дивиться все. Ви дуже всім сподобалися. Як вас звати, до речі? Мене звати Ліза, я все забула. А ви граєте на фортепіано давно вже? Я все своє життя граю. Але взагалі я політолог. Ого. Тому це для мене дуже особливо. Дякуємо дуже, що ви зграли на фортепіано. Who is next? Дівчина з фортепіано красива. Вона тікає. Давай, в харці. Ща залабаємо. Thank you.
Прямая трансляция. Ну что, двигайся, наша полумывая снимача Оля. Она же играет на пианино. Зараз ми будемо грати чарівну дівчину, її звати Маша. Дует Маша і Оля. Давай сьогодні. Ось так от поєднуть. Ось такі дівчата ходять сюди грати. Москалику дуже дякую. А спільно просто воно живе, розумієте? Бачите, спільно стрімери подарували акумулятор. Ще буде модем скоро. Ще буде модем. І він дуже класний, тому що ти можеш постійно бути на зв'язку. Там ми спільно взагалі дарують подарунки. І ми, бачите, подивіться, які подарунки. Для роботи. Все для роботи. Так от у нас таланти просто з надовго люди виходять, дівчатка, дивіться, які, і одразу починають грати. Це дуже класно. Той, хто вміє грати, ви підходьте сюди. Тут ваші руки потрібні, ваші вміння потрібні, ваші серця потрібні. Коли ці барикади закінчаться, тут будуть дерева зелені, весна прийде. Цей бруд піде, приберемо бруд, а із брудом приберемо брудну владу. Хотіла, щоб тут з'явилася якась оперна співачка і заспівала. І своїм потужним голосом просто запала в серце тим хлопцям. Вон з цього боку, подивіться. Як би там не було мистецтво, це особлива мова. Так, це колись я бачу в будинках, тут живе. Бачите, на двох поверхах написали, тут живуть люди. А з іншого боку, тут найдорожче житло було. Зараз ціна житло в елітних районах впало.
Андрій Кири, так, дійсно, героям слава. Вони тут, ви знаєте, герої це ж не всі ті, що пляшки кидають. Так, всі дівчата так само героїні. Стати героєм це просто, насправді. Це просто прийти і зробити щось для України. І грати. Заспівати. А де треба тримати оборону? А де треба її законопроект написати? Допомога для України може бути абсолютно різною. Хто як? Рахова. Грати не вміє, ну комусь її стріляти треба, комусь грати треба. У кожного своя робота. Як пісня, хто вгадає? Переживають за своїх синів. Дякуємо! Беркутівців особисто моя позиція, що беркути це не вороги, це просто ще не усвідомлені українці. Я теж знаю, що в них моральний дух дуже зараз слабкий, я знаю, що в них хворіють, що вони деморалізовані, особливо я знаю, що ВВшники не люблять беркутівці, тому що саме палали ВВшники в той час, як беркутівці прикривалися не за спинами. Хто гадає, яка пісня наступна? Тому їх можна лише почувати. Хто любить Coldplay? Їм ніхто не носить суп. Radiohead. А потім буде Coldplay. Дівчата не люблять. Я не думаю, що довго витримають. When you hear before приходьте до нас, Оля, бачите її. Я її зустріла 19 числа. Вона залишилась в стрімах. Тільки сьогодні дізнала, що вона виявляється ще співати вміє. Я вам скажу великий секрет, насправді я мала вже народити дитину, але бачите, тут всі революції перебивають мені.
Боже щастя, як завести ще одне дитя. От після революції, я думаю, ми не з цим чоловіком попрацюємо. Діти, це класно. Ну що, закінчимо з революцією, народимо ще дітей. Все буде добре. Розумієте, народжувати їх в країні, де немає майбутнього цих дітей, теж якось не хочеться. Тому тут ми так і стоїмо, напевно, через те, що прекрасно розуміємо, що якщо не вистоїмо свого, то будуть репресії, будуть арешти. Ну і дітей не захочеться народжувати. А переможемо, побудуємо ту країну, як ми хочемо, то все буде добре. Ми будемо стояти, не так просто звідси вибити людей. У спільноті точно буде стояти. У нас там прекрасна база. І команда гарно підбирається. Ні, ну, можливо, в міліцію йдуть люди, які не вміють думати, але ці люди можуть бачити і відчувати. Вони не автомати, вони відчувають. Вони бачать, що тут весело, що тут дружно, що тут класно насправді. Тут є солідарність, тут є взаємопідтримка. Тут зовсім інший дух. Повірте мені, це дуже сильно впливає. Тіві, українці, я люблю вас всіх. Приходьте всі сюди, тому що тут людей треба підтримувати. Прийдіть хоч на пару хвилин, скажіть їм хороше слово, і їм буде приємно, і в них появиться сила, і дух підніметься, тому що їм холодно тут, в них палати немає, і їм потрібні ви всі. Можеш тихенько покомпонувати? Так, я гадаю, якщо ви можете поспівати трохи, можете прийти підтримати. Ну і зрештою, дивіться, оцю музику мають чути оті хлопці, розумієте? О, бачиш, вони там стоять і слухають? Так, їм класно. Я кажу, нічого так не мотивує хлопців, як дівчата. А дівчата всі на цьому боці. Слава Україні! Дорогі майданівці, я хочу, щоб ви почули, хочу звернутися своїми радіодочками вірша до тих хлопців, які стоять по іншій стороні барикад. Отак. Здригнулась українська земля, народ повстав, у бій пішли солдати. По той бік ти, по інший я. Чому Україну зрадив ти, мій брате? Чому ідеш на свого у бою? Ти ж присягнув служить народу, а зараз у ворожому стоїш в строю. І за гроші продаєш свою свободу. Thank you very much. Our revolution is really very special. Не для війни тебе родила мати. Не ворогуй, не бий і не стріляй. Не будь катом, ти ж молодий і ще солдатом. Український прапор з гідністю неси. І викинь з рук ту закривавлену рушницю. Вперед до миру, до свободи йди. Не заганяй себе за гроші у в'язницю. По той бік ти, по інший я. А поміж нами барикада. Трясеться і плаче рідна земля. В країні панує московська влада. А ти стоїш, чекаючи команди. Коли тобі зек скаже фас, чому ти продав себе банді? Чому ти відрікся від нас? Горіли шини, стріляли гармати. По той бік ти, по іншим я, душа болить і хочеться кричати. Банку в тюрму, а Беркуту ганьба. Дякую. Слава Україні! Слава Росії! Дякую вам дуже. Так, Таїсія Василюк, мистецтво – це велика сила. Молодець!
Ну, у нас сегодня будет сидеть что-то. Святити її, її усій нашій Україні. Не сходило вранці сонечко, хтось постукав у віконечко. Я молода, дивувалася, прилетіла дрібна пташечка, чи то пташка щебетушечка. Чи козаченькова душечка, ой, устану я ранесенько, та й умиюся вілесенько.
сон зілля ярое, нещасливе є бездольное, над коханячком милесеньким, козаченьком молодесеньким, його рученьки край круче. Доріженьки, піскомоченьки засипані, а в голівонці сон зіллячко, ой, устала б я ране. Він російською мовою, але я думаю, що це не має значення.